Доброго дня, мене звати Олег Коцарев, я поет, прозаїк, журналіст, перекладач з України. Я народився в Харкові, а останні роки жив у Бучі. Я приїхав у Красногруду в лютому 2023 року, це була довга дорога, але зрештою я тут. Тут надзвичайно добре, і тут для мене є особливі відчуття в зв'язку з тим, що я раніше працював над перекладами окремих віршів Чеслава Мілоша. Тобто це місце для мене певною мірою особливе. Тут я працюю над моїми новими віршами, над серією нових віршів. Також я вирішив повернутися до практики перекладу окремих текстів Мілоша. Ну і теж планую написати 2 або 3 есеї. Також я обов'язково хочу згадати про те, що в пограніччю нещодавно вийшла ось така книжечка. Це мої вірші 2022 року, тобто вірші пов'язані з війною в перекладах Анети Камінської.